центру поля. Захисник помиляється, м'яч! Хто по-справжньому любить футбол, той до кінця вірить у свою команду. І ця віра – основа майбутнього успіху. Підтримуй свою команду, а пиво «Оболонь» підтримує тебе та футбол всієї країни. Разом ми – сила! «Оболонь» – генеральний спонсор української прем'єр-ліги. «Оболонь» – пиво твоєї батьківщини.